Дивіться, які. Яке царство старих грибів. Я хочу цього викорчувати, подивитися, що, як він чується. А ну слухаємо, як воно тріщить. Ух, корінь лишився. Який, ну це тяжко нести такі гриби. Тяжко нести, ну так лишати не хочу. Не хочу лишати. Так, добре. Ну що, нав'ючуся, буду як цей. Як верблюд. А, там, дивіться, ще маленький є. Я його не побачу. Цей ми беремо по-любому. Ну отак, отак, отак і отак.